Вообще-то мы с Києва. Ага. Так що ми, взагалі-то, в принципі, до москалів відносимося дуже негативно. До росіян дуже добре. Треба відділити добрих людей від поганих людей. Треба відділювати світло від темряви. Треба відділювати то, що люди роблять зло іншим, і то, що роблять вони добро. Все-таки то політика просто в тому винувата, так? Звичайно, що всюди є хороші люди, це від національності не залежить. Ми майже 4 століття боремося проти їх загарбницької такої сили, такої недалекомислячої, я би сказала. Так що нема нічого спільного з нами. Зв'язку з політикою останньо, звичайно, що це емоції людські і жаль дуже, тому що цього не повинно було бути. Напевно, це було помилково, не такі вже були проти. Ну, хоча дуже важко людей звинувачити. Я дуже, дуже надіюся, що вони прозріють. Щось має статися, так не може бути. Аби москалів шлях трафив, ну а що тут, москаль є москалем, і коломіянам, і цілій Україні ненці, здоров'я, радості, щоб процвілав. І героям слава. А в мене в Макеївці один племінник, другий, та другий в Маріуполі, а третій в Москві. І вони включають, дядя Бендер, як живеш? Вони ж по-русски. А я це продаю квартиру, в Чернівцях беру танк і їду вашого Путіна, гада, задавлю. Ти що, дядя, п'яний? Я не п'яний, я патріот. Ви кажете, що ми бендери, хунта, то ви бандити, кажу. Хотіли Росію? Їжте Росію, беріть чемодан і йдіть. Ходите по моїй землі, сало їсте, топче, дресьте, не вмієте розмовляти. Наші їдуть в Америку, їдуть, знають язик, а ви не знаєте? Ви, я дядя не Бендера, Бандера, якщо хочете сказати. Слава Україні! Героям слава! Москалі то хорі люди, люблять воювати, а ми будемо на них і зловерли сати. Ваше благородіє, Алла Пугачова, я до вас звертаюся, бо більш нема до кого. Зараз попонятнее я подберу слова. Ну, в общем, заебала уся пидоросня. Зараз попонятнее я подберу слова. Ну, в общем, заебала уся пидоросня. Шо Филипп Киркоров ваш, шо Микола Басков, стало так багато їх московських пидорастов. Пидорасы справа, слева и везде. Ну, приведите их к общей, так сказать, пизде. Пидорасы справа, слева и везде. Ну, приведите их к общей, так сказать, пизде. Хай пиздой накроются Зверев, Моисеев, хай пиздой накроются толпы всяких геев. У всех, что породили вы, отправьте на покой. Ну, накройте их своей звездною пиздой. У всех, что породили вы, отправьте на покой.
Ну накройте их своей звездною пыздой. Ваше благородие, Софочка Ротару, вы оту кацапскую кидайте отару. Ну не маєш сили бачити, як ви у сатрапа Путіна берете цвіти. Ну не маєш сили бачити, як ви у сатрапа Путіна берете цвіти. Ну хіба ж ви Бабкіна, ну хіба ж ви Алла, ви такая стройна, красивая, худая, ви принцеса нашої української землі. Ну нахуй вам потрібні ті кляті москалі, ви принцеса нашої української землі. Ну нахуй вам потрібні ті кляті москалі, вашим благородія, пани, телемагнати. Ну скільки ж можна, сука, блять, народу в душу срати? Іде дебілізація тотальна, як війна. Ну позбавте свій ефір від руського гівна. Іде дебілізація тотальна, як війна. Ну позбавте свій ефір від руського гівна. Московські запроданці конкретно заїбали, усі телеканали, блядь, взяли, окупували. Увесь отой непотріб піздує хай домой, в російському зомбоящике хай множить геморой. Увесь отой непотріб піздує хай домой, в російському зомбоящике хай множить геморой. Всі ми, народ український, втомилися в реалі від той попси московської шансону серіалів, від цієї тої сволочі, що лізе на екран під маской ідентичності обох славянських стран. Від цієї тої сволочі, що лізе на екран під маской ідентичності обох славянських стран. Ну все, пора закінчувати оце невдячне діло. Пробачте за емоції, простіте, не кипіло. А в общем, приїжджайте к нам, ми раді будем всім. Хто від хуйні московської конкретно обобсел. А в общем, приїжджайте к нам, ми раді будем всім. Хто в путінської Росії немного охуел.